Джек Лондон жага до життя, стислий переказ. Двоє стомлених людей спустилися по кам'яному спуску до невеликої річки. Їх обличчя висловлювали терплячу покірність, слід довгих поневірянь, а плечі відтягували важкі тюки, пов'язані ременями. Перша людина вже перейшла річку, коли друга спіткнулась на слизькому волуні і підвернула ногу. Він гукнув свого супутника біла, але той навіть не озирнувся. Незабаром біл зник за невисоким пагорбом, і людина залишилася одна. Ці двоє, намивши по важкому мішечку золотого піску, прямували до озера Тітчини що в перекладі з місцевої мови означало країна великих палець. З озера витікав струмок і впадав у річку Дис. Там у супутників була схованка з їжею і патронами. З собою ж людина несла незаряджену рушницю, ніж пару ковдр і мішечок із золотом. Кривлячись від болю, він квапливо підійнявся на пагорб, але не виявив ніяких слідів біла. Він спустився вниз і побрів по заболоченій рівнині до країни великих палець. Збираючи по дорозі шматочки сухого моху для багаття і позбавлені смаку водянисті болотяні ягоди, увечері він розклав багаття і розділив 67 сірників на три частини, які просовував по своєму лахміттю. Взуття його зовсім розвалилося, а нога розпухла. Довелося розрізати на смуги одну ковдру і обернути нею збиті до крові ступні. З тієї рівнини людина йшла кілька днів. Навколо кишила дичина, але патронів у нього не було, і він харчувався ягодами, корінням рослин і невеликими рибками пескаріками, яких він ловив руками і з'їдав сирими. Дня через три хмари заволокли небо. І пішов сніг. Людина більше не могла орієнтуватися по сонцю і заблукала. Він дуже ослаб, а муки голоду, що терзали його кілька днів, стали тяжкі. Незабаром з'явилися і вовки. Людина вперто брела в густому тумані, несвідомо, як автомат. Часто він не притомнів, дивні думки і безглузді уявлення точили його мозок, як хоробаки. В себе він приходив через муки голоду, які тепер стали ще гостріше. Одного разу, прийшовши до тями, він побачив перед собою ведмедя. Людина хотіла убити його ножем, але злякалася. Він не боявся смерті, але не хотів бути з'їденим. Незабаром він набрів на кістки, що залишилися від вовчої здобичі. Вони трохи підтримали його життя. Настали страшні дні дощів і снігу. Він більше не боровся, як борються люди, і не страждав, але саме життя в ньому не хотіло гинути і гнало його вперед. Його мозок наповнювали дивні видіння райдужні сни. Від свого золота він давно позбувся, половину сховав, решту висипав на землю. Щільно набитий мішечок був занадто важкий для нього. Одного разу він прокинувся на березі річки, гріло сонце, а перед очима простягалося блискуче море і корабель на його гладі. Він вирішив, що це чергове бачення, але раптом почув за спину якесь сопіння, не то зітхання, не то кашель. Повернувшись, людина побачила вовка. Тварина була хвора. Тоді людина зрозуміла, що корабель не марення. Заблукавши, він вийшов не до країни великих палець, а до Льодовитого океану. Зібравши сили, що залишилося, він рушив у бік океану, а вовк пішов слідом. Хижак хотів з'їсти людину, але у нього не було сил його вбити. Тепер людина була у свідомості, але сили швидко залишали її, а вовк підбирався все ближче. По дорозі він помітив обгризені людські кістки, останки біла, серед яких лежав мішечок золота, людина його не взяла. Він рухався все повільніше і незабаром зміг тільки повсти. Вовк не відставав, і людині довелося його вбити. Ніж він втратив і задушив тварину, навалившись на нього всім тілом. Напившись вовчої крові, він заснув. Члени наукової експедиції, що їхали на китобійному судні Бетфорд, побачили на березі дивну істоту, яка виявилась смертельно виснаженою людиною. Вони підібрали його, і через місяць він уже сидів за столом в кают компанії корабля. Деякий час чоловік був схиблений на їжі і набивав в нею свою каюту, але це пройшло, перш ніж Бетфорд став на якір в Гавані Сан-Франциско.